Виграв перший пульт віолончелі. Граємо тепер тутті. Я сама в 2003 році закінчила Львівську музичну академію і була ж такою ж, як і всі, студенткою, абсолютно без ніяких перспектив. В досить корумпованій державі в мене не було зв'язків, в мене не було батьків, які готові були оплачувати дорого за моє навчання чи турбуватися про моє подальше працевлаштування. Фактично, створення цього оркестру було такою певною реалізацією моєї колишньої мрії про той розвиток, про той такий активний молодий період в своєму житті, такого становлення, такого запалу, такого обміну ідеями, бажанням, коли ти весь гориш, коли ти мрієш про те, щоб зустріти таких самих фанатиків, як ти, щоб ділитися досвідом, ділитися мріями, запалювати один одного своїми амбіціями і реалізовувати якісь самі шалені проекти. Мені здається, що саме ця нереалізована моя мрія, вона втілилася, власне, в цьому молодіжному симфонічному оркестрі України. Зараз ми граємо з переходом. Ще одне. В нас стоїть темп в 52-й цифрі. Секрет всіх віртуозних штук, що в 52-й не тримати. Там оці от акценти маркатісімо. До того в нас було чуть-чуть, якби в перкашн чуть-чуть має піти ніби, а ми вас трошки підженемо вперед. Трошечки зруште. Трошки зруште вперед. Ніби як соло-груп, дискусія така, чи змагання. У нас люди слушают музыку вот для развлечения. Вот у них это как развлечение. Они идут в метро, слушают. Им не нужно после работы слушать что-то напрягающее, что там передано какой-то драматизм. Им нужно просто расслабиться, сидеть. Людям нравится попса. Большинство людей, я беру сейчас большинство. Эта попса очень простая. Там есть слова, есть какая-то вот, там элементарная мелодия. Дуже просто розуміти попсу, так. Його просто розуміти не можна. Так, тому що це не є щось таке дуже особливе. Просто качай. Просто качає, так. Да. Або просто нравиться слова. Мене цепляє не музика, а текст, що-то таке. Це класичне пояснення. А вообще, мне кажется, что изначально преподносят, допустим, детям какую-то поп-музыку, и все. И все ее слушают. И от того, что все ее слушают, люди идут на концерты, покупают. И они вот не понимают смысла всей этой музыки, ее подачи, действительно ее ценности. Вот. А эта ценность есть. И из-за того, что вот у нас в Украине вот эта вот вся попса, она больше развита, нежели симфоническая музыка, у нас люди и многие даже ни разу не слушали какого-то композитора, какой-то композиции классической. Из-за этого они не могут понять, что там вот это вот звучит хуже, это лучше. То есть они никогда не сравнивали. Я, когда прихожу на концерты филармонии, я вот вижу основной контингент, и это видят все, все и музыканты, и не музыканты, то, что там есть какое-то общество высших бабушек, которые ходят, уже 30 лет, и студенты, и все, больше никого нет. Кроме этого ходят пары, но для них это скорее интерес куда-то выйти вместе, нежели интерес к классической музыке. Но мне так кажется. Может быть, я ошибаюсь. Наприклад, коли хочеш піти на якийсь концерт, думаєш, так, чекай, купувати квиток чи так пропустить, і так, мабуть, мало людей прийде. Тобто ми вже по чуть-чуть звикаємо до цього, що стає, що насправді дуже велика помилка, це треба змінювати. Загальний стан нашої аудиторії зараз, звичайно, він не такий, як хотілося б, він не такий, як, скажімо, в Європі. Але ми не можемо звинувачувати в цьому
теперішніх людей, тому що так склалось історично. В західній культурі класична музика – це не просто щось таке, що приносить нам задоволення. Це є ціла величезна система, величезний пласт і культури, і соціуму, частина діяльності суспільства. І в нас вона в Україні почала тільки-тільки зароджуватися. Класична музика направлена на те, щоб трошки глибше проникнути. Тому нам просто необхідно людям давати змогу якось залучати їх для того, щоб вони зрозуміли. Людина поки не відчує, що з нею робить класична музика, вона ніколи на концерт не прийде. У нас, власне, культурний менеджмент як такий, він або, як це сформулювати, або в зародковому стані, або не існує. Тому що ми знаємо приклади, коли існують продюсерські компанії в шоу-бізнесі, як працюють у цій сфері. Я це не порівнюю, але я це кажу як модель, яка існує у всьому світі, також і стосовно академічної музики, і мало хто з пересічних слухачів взагалі про це здогадується. Мало інформації для молодих людей, мало реклами по телебаченню, і мало самих каналів класичних. В нас нормально якусь дуже примітивну річ загорнути дуже красиво і продати дуже дорого. І абсолютно ненормально класно загорнути складну річ. Все эти концерты, они происходят все-таки в отдельных закрытых местах. Ну, как бы, филармония, там, оперная консерватория, как бы, грубо говоря, практически все. Тому що отак от просто з нуля казати, що у нас ніхто не цікавиться. Чим? Якщо у нас на рінгтоні грає там маленька нічна серенада Моцарта, то це дуже цікаво. Якщо ніхто не знає, що там, наприклад, є прекрасна якась музика Лятошинського симфонічна, то як нею цікавитися? Ми будемо просто над цим працювати, наскільки наших вистачить професійних можливостей і сил, і все на це покладати, це і є місія нашого покоління. Саме молоде покоління потребує того, щоб воно розповідало людям, таким же молодим, як вони самі, про те, що існує така музика, що класична музика – це дуже багато людей говорять, що це просто стара музика, тому я не буду її слухати, я хочу чогось нового. А зараз, і тому мені здається, що просто треба знати своє коріння. В цьому справа, тому що без знання минулого та відкривання цього коріння неможливо, справжнє майбутнє. Це потрібно знати. Це просто потрібно знати, як код. Я думаю, Україна в цьому плані не тільки в багатьох питаннях, вона дуже мобільна. І наші люди, вони дуже швидко схоплюють щось, переходять на нове. І навіть за останні кілька років можна спостерігати цю динаміку, як люди більше починають цікавитись, більше починають розуміти. Я думаю, так, це наша справа, і нам для цього потрібен час, щоб це довести, щоб люди дійсно не просто полюбили, а змогли розуміти, де є хороше виконання, а де ні. Мы выросли там на Инстаграме, на всяких Фейсбуках и все остальное. И это нам, может сильно помочь в том, чтобы это все показать, рассказать людям, другим. Вот если бы это было как-то более доступно, если бы это была, так сказать, реклама об этом в каких-то местах, куда может, правда, зайти абсолютно любой, то вот это было бы класно. Багато відкритих концертів на свіжому повітрі, щоб люди, які насправді мають це відчуття всередині, що не знають, з чого почати, щоб просто прийшли, послухали і зрозуміли, що тут не треба нічого особливого розуміти, просто треба приходити і отримувати насолоду, тому що ця насолода, вона роздається з цієї сцени, сипеться буквально як зерна розсипається, так само ця насолода роздається людям музикою.
Коли вони почнуть слухати, вони тоді почують, що вони захочуть. Вони тоді почнуть зрозуміти, що їм подобається. Вони зрозуміють, що на кінця, що їм точно не подобається, що ж не зможуть. Тоді вони почнуть бачити різницю між музикантами, що краще, що гірше. І з часом стануть професійними глядачами, слухачами. Побільше симфонічної музики, побільше опер через телебачення. І однозначно це буде модно, бо це культурно в першу чергу. Культурно прийти на концерт гарно вдягнутим і послухати класичну музику культурно. Навіть люди, які кажуть, що вони її не люблять, навіть якщо вони десь випадково попадуть на концерт, чи, можливо, випадково під час екскурсії зайдуть в якусь церкву, де буде звучати якийсь хорал, чи де буде звучати орган, чи де буде звучати та сама Аве Марія в виконанні якогось гарного співака, все рівно людина зупиниться і заслухається, навіть якщо вона не ходить регулярно до філармонії. Культура дійсно хоче бути почутою. Багато хто, я знаю, з молодих говорить, ні, ми не хочемо виїжджати, ні, ми не хочемо просто їхати і лишати все так, як є. Багато хто з дорослих музикантів повертається, щоб щось змінити в країні. З іншої сторони, вже останні 2 роки я абсолютно точно можу сказати, що вже є дуже багато позитивних таких рухів. Може, поодинокі це ще спроби або поодинокі ініціативи, але вони є зрушити цю ситуацію з місця, і я впевнена, що є майбутнє, нам треба ще трошки часу. Тому ми тут, і тому ми віримо в цю місію, і це одна з таких справ, заради якої вартувало жити, і вартувало боротися за цей успіх. Треба приділяти цьому час. Тобто, якщо ви хочете слухати класичну музику, приходьте на концерти, тому що на концертах це завжди живі емоції. Це ви відчуваєте музику зараз, прямо зараз. У вас є контакт. Я всім рекомендую, хто не знає, що таке класична музика, послухати «Весну священну», тому що це такий блокбастер від класичної музики, тому що там є все. Ця музика, вона не для інтернету. Це ті речі, які ти можеш сприйняти тільки вживу, і це те, чому я впевнена, що моя професія не вимре ні за 100 років, ні за 200, і ніякі роботи це не замінять, бо це нереально по-іншому відчути і передати. Класична музика – це в першу чергу закодована інформація різних поколінь. І музика приходить до композиторів завдяки їхньому високому зв'язку з певним духовним світом. Всі люди, які пишуть музику, творці, вони є певними посланцями, є певними зв'язківцями між якимось духовним світом, тонким світом і нашим матеріальним світом. Що для мене музика? Музика – це любов. Структура. Гармонія. Історія. Пристрасть. Кайф. Щось вічне. Це мова Бога. Експресія. Це повітря. Простір. Імпульс. Емоції. Стан самовираження. Як кисень, як повітря, без якого неможливо було б жити, бо іншого життя просто би не існувало.